Від початку сьогоднішньої доби російсько-окупаційні війська продовжили обстріли наших опорних пунктів із озброєння, яке давно мало бути відведеним від лінії розмежування. На Донецькому напрямку і підцентром нестабільності стала приморська ділянка нашої оборони. Поблизу Павлополя противник неодноразово вів вогонь зі 120 мм мінометів, озброєння танка, бойових машин піхоти та стрілецької зброї. А неподалік Широкіного ворог застосував важкі міномети. Також зі 120 мм мінометів окупанти вели вогонь в передмісті Мар'їнки. Загалом від початку доби загарбники здійснили чотири обстріли наших укріплень. Внаслідок ворожого вогню ніхто з українських військовослужбовців не постраждав. Підрозділи Збройних сил України готові до забезпечення виконання усіх заходів щодо запровадження та підтримання режиму припинення вогню по всій лінії розмежування сторін у районі проведення антитерористичної операції. Слід наголосити, що кожна домовленість про припинення вогню українськими військовими дотримувалася неухильно.